серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. 718-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Ще один день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, я Арсен Цимбалюк. Проведу з вами наступну годину в межах нашого спеціального, унікального і неповторного марафону на 24-му. А звісно ж, підписатися на наш телеграм-канал, поки він ще існує, ви також маєте змогу. Користуйтеся, допоки цю гидоту, я маю на увазі російський шпигунський телеграм, ще не заборонили, поки наша вся держава і всі державні органи мають там свої канали, то ми, звісно, теж маємо, чому б нам і там не доносити правдиву інформацію на навіть такому майданчику. Я особисто за заборону телеграма якнайшвидшу, але поки маємо те, що маємо. Тепер, власне, про головні новини цього дня і, в принципі, цього тижня, про політичні події міжнародного значення цієї ефірної години будемо говорити. Наприкінці, звісно ж, розкажу вам про те, що там відбувається за перебріком, але спершу серйозно. Серйозно, наскільки в цьому світі, в принципі, можна бути і варто бути в 2024 році серйозним, бо, мені здається, без гумору ніяк. Без гумору вийшла обкладинка газети «The Times», яка розповідає про головну подію цього року, після, звісно, російсько-української війни. Головною подією вважаються вибори у Сполучених Штатах. І от, власне, їх зобразило видання на своїй головній сторінці. Принаймні, от буквально щойно про це написало «Нехта Лайв», телеграм-канал, який теж досі існує, допоки існує Телеграм. Я, чесно кажучи, намагався знайти підтвердження, що саме Times вийшов із такою обкладинкою, але на сайті не знайшов. Можливо, лише в паперовій версії. В будь-якому разі, чи Times, чи не Times, але дуже влучно, як на мене, і дуже сильно описує все те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах. Ця картинка. Presidential Election 2024. Це прекрасно, я думаю, всі розуміють переклад. Та от те, що відбувається з Дональдом Трампом, який ніяк не наїсться, не накричиться, не навивергає якийсь абсурд, якісь буквально погрози в бік дуже сильно чи то хворого, чи то сонного чинного лідера Сполучених Штатів Джо Байдена, в будь-якому разі дуже похилого віку чоловік зображений, і це зрозуміло. І там бачимо присутній медперсонал, щоправда, якщо у випадку Байдена про нього просто піклується медсестра, то у випадку Трампа там явно санітари, хоча цей субтильний, невеликий чоловік на силу справляється із потужним таким агресивним, масивним напором Трампа з таким автозагаром, як ми вже впевнилися раніше. Але це, мабуть, десяте питання, чи в нього автозагар, чи ні. Якщо він каже всій Європі, що, слухайте, та я взагалі вийду з НАТО, і ще й мало того, що вийду з НАТО, але й заохочу Росію напасти на НАТО, якщо ви не будете платити внески до НАТО. Весь світ зараз на вухах, як так Трамп таке сказав, який жах. І європейці починають прокидатися. Можна по-різному ставитись до Трампа. Я ставлюся доволі скептично. І ця заява, звісно, абсолютно не цивілізована. Але в який тонус вона привела всю Європу? Всі ті, хто не чув мене всі ці місяці, всі ті, хто жив собі припіваючи, думаючи, що війна, вона десь там, вона не наша, вона не про нас. А тут раз, і той, хто вже завтра може стати лідером країни, від якої ви всі залежите, тобто Сполучених Штатів, каже, що, навіть не каже, а дає зрозуміти, що ця війна якраз таки ваша, і ви дуже сильно можете від неї постраждати, каже Трамп. Давайте так, Європа прокидається, це для України добре,
А от НАТО, який блок, до якого входить, власне, входять Сполучені Штати, які платять найбільші внески в порівнянні з іншими країнами, і блок, на реакцію якого сподівається Європа у випадку чого, також НАТО відреагувало на заяву Трампа. Генсек НАТО жорстко відреагував і розкритикував цю заяву про залякування союзників. Він запевнив, Єнс Столтенберг запевняє, що Альянс захищатиме усіх своїх союзників в разі нападу Росії чи будь-кого. Будь-які припущення, що союзники не будуть захищати одне одного, підривають усю нашу безпеку, у тому числі і Сполучені Штати, і підвищують ризики для американських та європейських військових. Я розраховую, каже Єнс Столтенберг, на те, що незалежно від того, хто переможе на президентських виборах у США, Вашингтон залишиться сильним і відданим, як союзник НАТО, США залишиться сильними і відданими. Розраховую, каже генсек НАТО. От про цей, ну, без перебільшення, міжнародний скандал, який спричинив Дональд Трамп своїм висловлюванням, ми зараз будемо говорити з Ігорем Чаленком, політологом і головою Центру аналізу та стратегії. Він уже на зв'язку. Пане Ігорю, доброго дня і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Я би хотів обговорити найгучніші події на міжнародній арені за цей тиждень. Мені здається, що їх дві, можливо, ви нарахуєте більше, але от з перспективи моєї там студії, так, допоки я її хазяїн в цю ефірну годину, то виглядає так, що інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, наближеному до Трампа, а також заява самого Трампа про те, що він заохочуватиме Путіна напасти на Європу, якщо Європа не платитиме за членство в НАТО, стільки, скільки вважає Трамп за потрібно, ну, мені здається, що це просто неймовірний вплив, події, які можуть мати неймовірний вплив, але я точно не можу сказати, позитивний для України чи негативний, і в тому випадку. От давайте, власне, розпочнемо нашу з вами розмову з вашої оцінки того, що видав цієї доби Дональд Трамп. Я вам хочу сказати, що я в лайф-режимі дивився його виступ у South Carolina, і дійсно, мене якраз оця фраза про НАТО, ну, настільки зачепила. Причому я цілком усвідомлюю, що мова йде, власне, про цю епопею Дональда Трампа під час його першого президентства, коли він вимагав від країн Європи, які є членами НАТО, виділяти 2% і більше від власного ВВП на оборону, і грозився навіть покинути Альянс. Ну, в принципі, це повністю лягає на його риторику. Зараз, звичайно, після майже 2 років після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, це звучить, ну, трошечки дико, але тим не менш. Але водночас, от буквально одне його речення все з ніг на голову перемістило. Там, де він каже, що не заплатите за по рахунках своїх, то він ще й заохотить росіян до того, що вони собі там запланують. Так от питання, а хто має заплатити по цих рахунках? Країни Балтії, які показують у відсотках до власного ВВП один із найвищих показників, значно вищий за 2%. Чи Польща, яка там 3,5% показує. Таке враження, що нинішній кандидат в кандидати президенти пан Трамп, він трошечки по показниках, ну, лишився десь 17-18 рік, в нього розуміння. Насправді, Альянс, якраз виходячи із цієї ситуації війни проти України, яка здійснює Росія, вони поступово піднімають власне фінансування, і вже десь близько половини країн Альянсу вийшли за показник 2% ВВП. І це загальне зростання, воно продовжується. Тому цілком очевидно обурення зараз партнерів Сполучених Штатів по блоку. Дійсно, такі фрази, вони є нині жодним чином доречними. І я дуже радий, що є і офіційна позиція Білого Дому на цей рахунок. І, звичайно, особисто пана Єнса Столтенберга.
як генсека Альянсу. Тому в нинішній ситуації найголовніше все-таки показувати, що Альянс є єдиним по два боки Атлантики. До речі, можна і засвідчити, що, наприклад, зустріч Олафа Шольца з Джо Байденом якраз у Білому домі є черговим виразником такої єдності. Ну і плюс, знову ж таки, розблокування процесу прийняття допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню в Сенаті Сполучених Штатів. То так, звичайно, це поки що там процедурні кроки, але тим не менш все-таки питання пішло. Я особисто вважаю, що насправді цілком реалістично очікувати десь завершення цієї політичної епопеї в другій половині березня після супервівторка, як вони у них там проголосують оці 18 штатів. Я думаю, що трошечки буде вікно можливостей, щоб навіть і нижня палата проголосувала те, що зараз розглядається у верхній палаті. Але загалом пан Трамп, звичайно, він вкотре показав, що, ну, очевидно, він хоче якусь нову доктрину Монро, тобто Європа окремо, Сполучені Штати окремо. Так, зараз багато є захисників серед українців, кажуть, та то він блефує, ви не вірте жодним чином. Ну, слухайте, ну зараз він, зараз точно він не блефує. І за, фактично, за 7 місяців до виборів в листопаді і до інавгурації нового президента в січні наступного року, ну, вибачте, він уже впливає зараз конкретно на роботу Конгресу, і через його особисту позицію блокується сьогодні виділення допомоги союзникам і партнерам Сполучених Штатів у всьому світі. Тобто він уже, це не блеф, це реальне шкідництво, я це оцінюю саме зараз. Навіщо це шкідництво? Звичайно, не з метою там погіршити стосунки чи з Ізраїлем, чи з Україною, ні. Просто Трамп що робить? Він створює умови, лабораторні умови, за яких адміністрація Джо Байдена буде програші по всіх фронтирних питаннях, які і велися. Тому просто йде прагматика доволі специфічна, цинічна, і, на жаль, вона буде посилюватись. Але, знову ж таки, я переконаний, що вікно можливості для прийняття допомоги Україні все-таки буде в тих часових рамках, які я назвав. Так, ви знаєте, хочу також долучитись до вашої оцінки щодо Трампа і щодо додати щодо кілька штрихів щодо портрету цього персонажа. Ну, навряд чи там якісь мегапринципи в нього, принципи європейські, демократичні, які він ніколи не порушить, чи то тим паче навряд чи в нього якийсь є стійкий сантимент відносно України. Складається враження, що точно ні. Але з іншого боку, в який же все-таки, мабуть, тонус сьогодні були приведені європейські держави, європейські суспільства. У мене таке враження, от я уявляю собі, як такий типовий, спокійний європеєць, повз якого ходять там люди з українськими прапорами, там наші жінки з дітьми, біженці, він таким посміхається собі, але все-таки їсть бутерброд, не відкладає, не відкладає його і не йде за ними там на мітинг, на підтримку України. І тут він це чує від Трампа, і мені все-таки здається, що цей бутерброд у нього прям випадає з рук чи з рота, не знаю. Як ви вважаєте, чи вдасться в цей важливий, дуже мені здається, інформаційно важливий момент, чи вдасться нам, Україні, українцям, силам добра на Заході, в принципі, вкласти правильний наратив, правильний логічний ланцюжок, показати європейцям, що вам, можливо, і не потрібно готуватись до війни з Росією на своїй території, якщо зараз ви станете тилом для нас, якщо ви перебудуєтесь, і незалежно від того, буде там Трамп чи не буде Трамп, ви настільки багато необхідної зброї будете і в таких темпах передавати Україні, і без застережень щодо того, щоб бити по території Росії, що ми самі тут зможемо перемогти Росію.
Знаєте, одразу невелика ремарка. Тут цікава реакція не лише там середньостатичного європейця з бутербродом, а конкретно президента Польщі Дуди, який буквально на днях сказав, що слова Трампа треба сприймати серйозно. Абсолютно. Тобто, як цікаво, от тепер реакція пана Дуди на те, що Трамп ледь не заохочує зараз Російську Федерацію до подальшої агресії. Але, ви знаєте, так, цей меседж від Трампа щодо безпеки. Так, його можна сьогодні в тому числі і направити і в нашу сторону з тієї точки зору. Ми вже бачимо зараз трансформацію поглядів в європейській частині світу стосовно питання безпеки. Ми, наприклад, бачили заяву міністра закордонних справ Італії щодо необхідності створення загальноєвропейської армії. Ми бачимо, що все-таки от навіть зараз, уже на цей рік, прийнято рішення про військову підтримку України в розмірі 21 мільярд євро, що набагато більше, ніж 28 мільярдів євро, сплачені протягом останніх 2 років. Угу. Тобто ми розуміємо, що країни НАТО в європейській частині світу, ну і там загалом країни ЄС, вони так, вони переформатовуються на підтримку нашої держави. Але все рівно страх дійсно зараз присутній. І вся проблема якраз в тому, що Трамп, він підживлює бажання Путіна відкрити другий фронт. У цьому є найбільша проблема, тому що він ледь не дає такий сигнал, що от, Путін, роби, що хочеш, а от Трамп стане президентом, тоді будемо домовлятися. І домовлятися швидко, а не роками. Оцей сигнал, він на сьогодні є максимально небезпечний. Тому що якраз він збиває фокус уваги з України. Бо багато країн зараз починають ставити себе, собі питання, чи надавати Україні зброю, чи самим її накопичувати. І от в цьому є найбільший ризик. Тому що, знову ж таки, це намагання сьогодні ту ситуацію, яка є в Україні, а в Україні, я наголошую, це сьогодні війна світового значення, і від її подальшого ходу залежить, власне, ситуація з безпекою в Європі та загалом в світі. Тут треба прямо зараз надавати Україні і зброю, надавати Україні необхідне фінансування для збереження спроможності нашої економіки як тилу, як конкретного міцного тилу наших військ. Це все треба робити зараз, а не думати, що Росія може напасти через 3-5 років. Так Україна вже, скільки там називалося, там 20% взагалі всієї армії Російської Федерації, і найдієвішої, найбільш просунутої частини. Ця частина армії знищена в Україні. І зрозуміло, що воно і далі зараз так продовжується. Подивіться всі гарячі точки. Не кожного дня по тисячі сьогодні 200-300 з боку Російської Федерації. Це якраз свідчить про те, що вони не рахуються життями, але вони сточують власний військовий потенціал. Тому для того, щоб допомогти зараз всім з точки зору безпеки, якраз і треба допомагати Україні. Я тут з вами повністю погоджуюся, і саме цей меседж сьогодні треба доносити в європейських столицях та загалом у всіх державах. І, до речі, наші там 6 мільйонів громадян, які знаходяться поза межами України і виїхали як біженці, були б непоганою, власне, цією горизонтальною дипломатією народною. Для того, щоб донести цю позицію максимально широкій аудиторії. Тому що це треба робити, оскільки виклики зараз нікуди не ділися, і вони навпаки, вони загострюються, ми це бачимо. Однозначно, лише в одній Німеччині перебуває десь приблизно 1/5 українських біженців, звітувала в грудні, що приблизно 1,125 мільйона. А це, уявіть собі, якщо 1 мільйон людей вийде на вулиці німецьких міст. Та, мені здається, дуже серйозний буде вплив на місцеву владу і на її рішення щодо там непередачі, поки що, на жаль, не ухвалене рішення, та щодо передачі Таурусів, німецьких ракет, яких ми дуже і дуже потребуємо для ударів по території, в тому числі і Росії. І саме до цього закликає опозиція. Якби ще закликав український народ в особі того 1,250 мільйона людей
перепрошую, 1 125 000, так? То, звісно, це була б уже інша динаміка, інша картина. Давайте поговоримо також про те, в якому стані зараз перебуває американське суспільство, особливо у світлі останніх подій. От з одного боку Трамп те, що видав, і Білий Дім жорстко на це відреагував. З іншого боку, американське суспільство кілька днів тому почуло нарешті от таку пряму комунікацію Путіна з ними. Інтерв'ю Такера Карлсона, трампівського пропагандиста, обговорюють в усьому світі. Як ви вважаєте, пане Ігорю, який вплив однієї та іншої події зараз на американців? Ну, почну з інтерв'ю Путіна. Скажу так, полярний вплив, в залежності від цільових аудиторій. Найбільш сприятлива аудиторія – це, звичайно, МАГА, прихильники Make America Great Again. Причому вони не дивилися ті 2 години, не дивилися півгодини екскурсу в історію. Все, як показувало, тобто вони сприймають це інтерв'ю у кліповому варіанті, його нарізали буквально на декілька меседжів, ті, які вторять сьогодні позиції Трампа, які розповсюджуються серед їх аудиторії стосовно теми, що досить допомагати Україні надсилати зброю, виходьте на перемовини, і у вас що там мало своїх справ, про там питання мігрантів, кордонів, от. Оце у них зараз дуже активно розповсюджується в їхній цільовій аудиторії. Мене, до речі, взагалі обурює, що вони направду думають, що Путін розказав дійсно тисячолітню історію Росії. Яка тисячолітня історія Росії? Ну, по-перше, там вкрай багато маніпуляцій і брехні було сказано, але, знову ж таки, Путін вкотре вдався до крадіжки, до конкретної крадіжки не своєї історії, поки там Москви сотнями років на болотах ще не існувало. Ну, вкотре це відбувається, ми це вже бачили неодноразово. Стосовно іншої там частини аудиторії активної, все-таки більше демократів, вони відверто глузують. Глузують вони з Такера Карлсона, точніше кажучи, не з Такера Карлсона, а от якраз от цих історичних реляцій, і що Такер приїхав, все-таки дав можливість на конкретне інтерв'ю, а Путін просто знехтував цю можливість, замість того, щоб показати себе дійсно певним мачо на коні, там, чи той, хто літав зі стерхами і так далі, він створив більше проблем. Але з точки зору, наприклад, озвучивши позицію щодо Китаю, також стосовно, наприклад, там, де він не захотів звільнити журналіста, наприкінці, де Такер Карлсон йому давав таку можливість виставити себе максимально гуманістичною особою, що зараз буде такий крок. Ну, на жаль, Путін цим для себе, на жаль, звичайно, для нас все добре, цим не скористався. Але інтерв'ю все-таки, маємо констатувати, воно на цільову аудиторію реактивну, воно мало вплив. Фрагментарно, так як це потрібно сьогодні, наприклад, тому ж самому кокусу свободи і так далі, але воно мало вплив. Водночас воно не мало настільки потужне, як це планували в Кремлі. Це якраз засвідчує, що ніби є вплив сьогодні в Сполучених Штатах Америки з боку Російської Федерації через, наприклад, розгонку необхідних меседжів щодо ситуації з тим же самим кордоном, ситуацію з штатом Техас. Але показує, що вони це роблять, ну, настільки кострубато і невміло, що не адаптують, власне, ці меседжі, не адаптують під американську аудиторію. І це дає можливості сьогодні все-таки протистояти їй безпосередньо всередині американського суспільства. Тому треба працювати з цим напрямом, треба працювати зі всіма групами для того, щоб поширювати дійсно правду, повертати Україну в топи інформаційних сайтів Сполучених Штатів, тому що від цього дійсно залежить сьогодні і наше подальше майбутнє. Так, Європа нам допомагає більше, так, ми переформатовуємо власний ВПК і так далі, але участь Сполучених Штатів все рівно вона має бути в цьому процесі. Безумовно. І наостанок, пане Ігорю, я би хотів
показати вам і нагадати нашим глядачам, які від початку нашої ефірної години з нами, про ту обкладинку, з якою вийшло одне зі світових видань. Повідомляють зараз телеграм-канали в терміновому порядку, що це газета The Times. Я в онлайні, знову ж таки, в терміновому порядку пересвідчитись в тому, що саме таке видання з цією карикатурою вийшло. Мені не вдалося, в онлайн-версії такої карикатури не видно, але сама по собі, мені здається, що вона доволі красномовна. Ну, ми бачимо Трампа в екстазі неадекватності і прожорливості російської, ненажерливості української. Він намагається атакувати когось, хто спить, чи хто дуже захворів. Ну, в будь-якому разі, когось, хто явно старший за нього. Це ми теж розуміємо, що Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, можна, звісно, по-різному ставитись до нього, критикувати за недостатню підтримку, або навпаки демонструвати, що та ні, подивіться, от скільки складних рішень його адміністрація ухвалила, скільки червоних ліній, путінських червоних ліній, вони перейшли. Але з одним фактом складно сперечатися. Джо Байден вже сьогодні доволі похилого віку людина, а на момент свого майбутнього президентства і завершення наступного терміну він буде ще більш поважного віку, йому там буде глибоко за 80 років, дуже глибоко. Чому, як ви вважаєте, за весь цей час в усьому американському політикумі, я маю на увазі, звісно, демократичну партію, не знайшлося жодного внутрішнього конкурента для Байдена, більш молодого, яскравого, ну, можливо, такого, як, знову ж таки, Ентоні Блінкен, чинний держсекретар? Ну, знову ж таки, треба шукати можливості для росту власної підтримки серед демократичної партії. У них цей процес відбувається не за один місяць, не за півроку. Треба шукати собі спонсорів. І, в принципі, Джо Байден, не дивлячись на всю ту критику, яка на нього впала, тим не менш, ну, він показував часто адекватні кроки. Тому він, до речі, сам заявив, пам'ятаєте, от нагадаю, що він би не брав участі у наступних президентських виборах, якби не були ризики повернення Трампа. Тобто, в цій конфігурації, ну, тобто, ми бачимо якраз оцей реванш, повторення 20-го року. І я, до речі, думаю, що зараз і американське суспільство теж багато в чому не задоволене. Ми бачили неодноразово соціологію, де там понад половину, а то й більше, там, в залежності від соціологічної кампанії, говорили, що політики мають бути, ну, як мінімум, молодшими, і те, що зараз відбувається, навпаки, зменшує бажання йти на вибори і брати в них участь. І це, до речі, якраз і є в тому числі відповідь для тих самих республіканців, навіщо Доні зараз, ну, настільки, ну, на грані фолу він діє у своїх виступах, ідеях, тому що він, знову ж таки, він зачіпляє найбільш такі болісні струни, які є в американському суспільстві. І от ця маніпуляція сьогодні, вона є вкрай небезпечною, тому що вона може створити передумови для дійсно внутрішньоамериканського такого більшого конфлікту, лінії розлому можуть розширитись. Це те, про що мріє, наприклад, та ж сама Російська Федерація, і вона теж б'є зараз по цих лініях розколу. Тому, ну, насправді ж, для Доні що головне? Для Трампа головне перемогти на виборах. І йому все рівно, що це буде коштувати для нього. Тобто, і в нього є бажання прийти і врешті впровадити свою ідею унітарної виконавчої влади. А демократи сьогодні, вони якраз на протиставленні конкретно Трампу, вони розуміють, що сьогодні Байден, так, він є сьогодні об'єктом безпосередньо критики Трампа, але водночас він є тим кандидатом, який може дійсно перемогти Трампа, не дивлячись на те, що зараз соціологія показує там від 4 до 6% поки що Трамп випереджає. Але ситуація так само може змінюватися. І, до речі, зверніть увагу, та ж сама Нікі Гейлі, наскільки активно використовує цю тему, що і Байден, і Трамп
вони є вже застарілими, об'єктивно застарілими для участі у кампанії. Але ну зараз така воля конкретно, знаєте, тут певний вінігрет вийшов і з точки зору можливості все-таки направити конкретні проблеми у рейтинги того чи іншого політика. А з іншої сторони, ніхто не відкидає чорного лебідя, насправді. Знаєте, якраз і тут вік може дати свої певні нюанси. У нас все-таки 7 місяців попереду, тому будемо дивитися. Для нас найголовніше, щоб Сполучені Штати лишилися нашим надійним партнером. Ось що для нас найголовніше. І щоб всередині цієї держави був все-таки знайдений певний компроміс і спокій. Тому що та поляризація, яка відбувається, вона шкодить сьогодні не лише Америці, вона шкодить сьогодні всьому цивілізованому світу, де Сполучені Штати займають роль, власне, такого світового поліцейського. Тому, звичайно, ми їх закликаємо до зважених вчинків. Надіємося, що майбутні вибори не зроблять гірше, ніж є воно станом на зараз. Пане Ігорю, дякую вам величезне за те, що пояснюєте складні речі, причому речі, які постійно ще й змінюються в американській політиці останнім часом. Пояснюєте доступно, просто, але водночас, звісно, професійно. Дякую, що долучились до прямого ефіру. Дякую вам. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, був у прямому ефірі 24-го. Мій сьогоднішній висновок щодо абсолютно неочікуваних подій і їхнього значення, от, зокрема, в тому розрізі, в якому представив сьогодні Ігор Чаленко, мій висновок, в принципі, такий, як і зазвичай, після розмов про те, що відбувається зараз в усьому світі. Світ котиться, ну так, до такої розвилки і з дуже високими шансами скотитися в повний Армагеддон. Кінець світу цілком собі може статись буквально за кілька років. Якщо, звісно, на Заході не оклигаються вчасно. Другий мій висновок з цієї розмови і, в принципі, з подій останнього часу, що далі, то більш незалежними ми з вами маємо ставати. Від Сполучених Штатів, від європейців, ну, тим паче вже від якихось інших держав, менш цивілізованих, ніж Сполучені Штати та Європа. Ми, дорогі друзі, маємо стояти на своїх двох, у нас є всі шанси до цього. Ми будуємо зараз нашу промисловість, ми будуємо зараз сучасні українські засоби ураження. Наша розвідка прекрасно працює в Африці. Затримання вагнерівців в Центральноафриканській республіці, ні, здається, в Малі. Ну, перепрошую, це сталося минулого тижня, вже чимало подій відтоді було також проаналізовано. І в будь-якому разі ми говоримо про те, що сьогодні українська розвідка професійно і вдало протистоїть російським окупантам там, в Африці. А це має вплив на світову політику, це має колосальний, перш за все, ідеологічний вплив. Але нам потрібно ще більше ставати на власні ноги, нам потрібно ставати ще більш незалежними, і нам потрібно демонструвати світові свою силу. Щоб це сталося, я запрошую вас на сайт Фонду 24. В такий спосіб, задонативши просто зараз і терміново на пікап для 67-ї окремої механізованої бригади, ми робимо з вами, дорогі друзі, Україну сильнішою. 400 тисяч – потреба наша, 60% з цієї суми ми вже зібрали. Низький уклін, хто долучився, подивіться на цих прекрасних людей, які звертаються до нас з екранів. Ось так дуже страшно вони виглядають. І для російських окупантів вони виглядають. Для нас із вами це прекрасні, милі створіння, близькі люди, родичі, можемо сказати. Ну, звісно, в багатьох із нас є близькі люди, друзі, знайомі, родичі, однокласники на фронті. І наше з вами завдання, щоб в них все було. Тому закликаю вас переходити за ось цим QR-кодом або ж на сайт за ось цим посиланням. Ну і третій варіант можна написати в гуглі 24-й канал, 24 канал найпростіше. І, власне, потрапити на наш сайт буквально за лічені секунди. Ну і тепер ще трохи про виклики. Про виклики, звідки вже точно не чекали. Росія завербувала до війни проти України 15 тисяч
мешканців Непалу. 15 тисяч громадян цієї країни вже завербовані. Про це повідомляє американський телеканал CNN із посиланням на численні джерела. Ці непальські найманці вже приєдналися до російської армії. Сталося це після того, як уряд Росії минулого року оголосив про вигідний пакет для іноземних бійців. Ну, для початку, по-перше, кілька зображень на підтвердження того, про що ми говоримо. Ось які кадри показують на, власне, сайті телеканалу CNN. Це один персонаж. Ми бачимо, що він уже перебуває десь поблизу лінії фронту. Ну, явно не на ученнях этот мальчик, до речі, не знаємо, в трусиках чи ні, це окреме питання, але живий, оце проблема. Не хотілося конфліктувати з такою державою, як Непал. Чесно кажучи, взагалі мало що знав про Непал до останнього часу, але зараз бачу, що дуже неприємні речі можуть робити непальці. Ось ще одне підтвердження я знайшов цими хвилинами в режимі фактично прямого ефіру. Це все-таки вже навчання, судячи з усього. І така сама форма, такі самі автомати сучасні. Щоправда, це без магазину. Підтверджує мою теорію про навчання. І, власне, навіть десь схожі на мешканців віддалених регіонів держави-агресора. От виявляється, як воно. Не лише Росією єдиною, не лише Північною Кореєю єдиною, не лише Іраном єдиним, але ще й цілим Непалом, тамтешнім м'ясом воює проти нас вісь зла. Хто там що розповідав про несуб'єктність України, про те, що ми ж так залежимо від іноземної підтримки. Ну, на жаль, поки що так. Але з іншого боку, а Росія дуже суб'єктна, якщо яку 30-ту чи 20-ту частину її армії зараз складають якісь невідомі персонажі з незрозумілого походження. Ну, давайте, власне, ще трохи я розкажу про те, в який саме спосіб це відбувається і відбувалося. Оцей пакет для іностранних гостей включав щонайменше $2000 зарплати на місяць і прискорену процедуру отримання російського паспорту. Паспорт Непалу, згідно з індексом, створеним консалтинговою компанією HP, паспорт Непалу є одним із найгірших у світі з точки зору глобальної мобільності, поступається лише Північній Кореї, а сама країна є однією з найбідніших у світі за ВВП на душу населення. І тут, знаєте, з одного боку так погано, з іншого боку, так може і нам воювати непальцями? Дамо 2500. Паспорт навряд чи дамо, але російський наштампуємо взагалі без питань. Ніхто і не помітить. Хто там перевіряє, справжній російський паспорт чи ні? Будуть тут гасати туди-сюди з російськими паспортами, в місцевих штурмах будуть, значить, задіяні. Ну, якщо вже така спокуса, якщо так потрібні гроші або паспорт, ну, давайте. А ще краще, їх же тут явно на вищому рівні натренують. То можна і все-таки якусь демократичну спільноту правильно зібрати і давати їм, ну, якщо не український паспорт, то вид на проживання і, власне, такий потужний батальйон не для м'ясних штурмів створити, а для нормальної класичної фронтової роботи. Підготувати їх місяців 4-5 і, власне, будуть набагато краще воювати і протистояти тим таки непальським, хто вони, вагнеровці, штормзетовці, через яку структуру воно все працює. Так чи інакше, уряд Непалу заявляє, що близько 200 його громадян зараз воюють на боці російської армії і щонайменше 13 непальців загинули. Але законодавці та правозахисники в Непалі, як пише CNN, традиційно занижують реальні цифри. От, власне,
опозиція в Непалі піднялася і каже, слухайте, там від 14 до 15 тисяч насправді воюють уже проти України. МЗС Росії, так зване, не відповідає на запитання CNN про кількість непальців і про те, скільки воює і скільки загинуло. Але якщо подивитись на TikTok 10 непальців, які проаналізували CNN-івці, наші колеги, журналісти зі США, то, власне, їхні ці профілі дуже швидко ідентифікуються. Вони там знімають багато тіктоків, їх знаходять, де саме відбувається їхнє навчання. Навчальний центр «Авангард» Військова академія за межами Москви. Ну, це вже, я думаю, що український ГУР готує привіт непальським гостям ще до того, як вони встигнуть потрапити до України. Ті, хто раптом ще не встиг. Дорогі друзі, викликів багато, і з ними потрібно справлятися. Я впевнений, що в Україні є сили, я впевнений, що в Україні знайдеться мотивація і знайдуться інструментарій. Якщо росіяни вигадують таке, то я впевнений, що українці здатні вигадати дещо набагато краще. Деякі з цих способів ми обережно обговорюємо в прямому ефірі, деякі ми не обговорюємо в прямому ефірі, але українці – це креативна нація, і перемогти такого Голіафа точно можна. І саме креативом. Креативом на полі бою і креативом за полем бою, за лінією фронту, на території самої Росії. Перемогти це можна, перемогти це потрібно. Головне – воювати, а не сидіти цілими днями і тільки чекати, коли ж ця перемога настане. Воювати можна і в голові, воювати можна і грошима, воювати можна і словами, дорогі друзі. Нам головне зараз залишатися єдиними і сильними. Впевнений, що так і буде. Дякую, що дивитесь 24-й. Мої колеги вже скоро розкажуть більше. Якщо ще не задонатили на сайті фонду 24 для 67-ї бригади, то зробіть це от в ті 15-20 хвилин, які у вас якраз для цього будуть. Звісно ж, покажемо і контент цікавий в цей час, але і збір наш нікуди не дівається. Поки що, на жаль, він ще триває. Мені хочеться, щоб він якнайшвидше закрився, і ми перейшли до наступних наших підрозділів у черзі. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і слава Україні!